Полтавские тротуарные новины. Вот автобус едет. Добрый день, Полтавские тротуарные новины. Скажите, а сколько проезд сейчас в автобусе? 7. 7 гривен у вас стоит, да? Вас устраивает такая цена? Но приходится, на работу надо ехать. Понятно, спасибо. Он сейчас по кругу там где-то будет, да, еще разворачиваться. Супруновка, сельсовет. Люди собираются на акцию. Сейчас будем спрашивать, где кто что скажет нам. Добрый день. Полтавские тротуарные новины. Скажите, пожалуйста, в связи с чем собираетесь здесь? Где наш организатор? Да не стесняйтесь, говорите сами. У нас молодежь меня спрашивает. Добрый день. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Ивашина Татьяна Юрьевна. Вы представляете... Я член виконавчого комітету Супрунівської сільської ради. Отак. Ми тут зібралися з приводу того, що у нас дуже зависокі ціни на проїзд. Також маршрутки знаходяться в неналежному технічному стані. Люди скаржаться, плівкою забиті вікна міста скла. Двері не відкриваються. Якщо відкриваються, то люди виходять з дверима на зупинки. І також у нас є такий перевізник, як Залізняк Галина Іванівна, яка нешанобливо ставиться до людей, особливо до людей пенсійного віку. Вона висаджує їх на кожній зупинці, не дає їм право проїзду. Пільгових категорій вона не перевозить, хоча згідно договору вона повинна перевозити пільгові категорії. Не отримують люди білетів за проїзд, які це потребують. Також був такий випадок, людина попросила білетик, вона їй дала, але там не було вказано страхування. Після чого вона їй вказала на цю помилку, і вона її висадила на наступній зупинці із маршрутки. Так ось ми вирішили зібратися тут та піти погуляти по пішохідному переходу на трасі Київ-Харків, щоб до нас приїхала наша влада і на кінець почула наші вимоги. Ми підготували вимогу. Звернення, ага. Для головка Валерія Анатолійовича ми просимо встановити економічно обґрунтовані тарифи на пасажирські перевезення по маршруту Супрунівка-Критий Ринок, розірвати договор з перевізником Залізняк за невиконання та недодержання умов договору та хамське відношення до пасажирів. Потім автомобілі, які здійснюють пасажирські перевезення по маршруту Супрунівка-Критий Ринок, привести у належний технічний стан. За неналежне виконання службових обов'язків та нереагування на звернення громадян звільнити з займаної посади директора департаменту інфраструктури та туризму Полтавської державної адміністрації Марчишиниця Сергія Миколаєвича. До нашої вимоги додається частина наших звернень до різних владних структур в Полтавській області. І ви підписи збираєте все сразу? Да. Да, зараз збираємо підписи, щоб видно було, що ну, ми не одні тут такі, що людей багатьох не устраює маршрутки, якими вони користуються. Тому що у нас гарні маршрутки приїжджають тільки на час перевірок. Потім перевірка проходить 2-3 дні, маршрутки знімають з рейсу, їздять ті маршрутки технічно несправні. Понятно, спасибо большое, я буду з вами. Ну, як тепер виясняється, много людей на роботі на даний момент знаходяться, но те люди, которые на роботі просят, делегують своїх друзей, сусідів, щоб за них точно так же хто-то стояв здесь, добивався того же. Мы сами видели 7 гривен проезд. Надеюсь, власти нас услышат. Полтавские тротуарные новины. Відношення до пасажирів. Третє. Автомобілі, які здійснюють пасажирські перевезення по маршруту свого Супрунівка-Критий Ринок, привести у належний технічний стан. Та за неналежне виконання службових обов'язків та нереагування на звернення громадян звільнити з займаної посади
директора департаменту інфраструктури та туризму Полтавської державної адміністрації Марчишинець Сергія Миколаєвича. До цієї вимоги ми додаємо наші звернення, які ми писали неодноразово і до депутата Верховної Ради Бублика, який обирався по нашому округу. Неодноразово ми надавали йому 2 звернення, але відповіді так і не дочекалися. Він приїжджав до нас у будинок культури, ми з ним мали усну розмову, також ніякої реакції. Тобто наші депутати не займаються нічим. Тепер ми пропонуємо зачекати до 9-ї години. Сьогодні Сільської Ради відбудеться сесія Супрунівської сільської ради, прибудуть депутатський корпус на це зібрання. Ми їм запропонуємо підтримати громаду та піти погуляти по пішохідному переходу на трасі Київ-Харків, поки до нас не приїде Головко Валерій Анатолійович та не почує наші вимоги. Ви ставили в известность уже Головка Валерія Анатолійовича? Так, ми телефонували йому. Дякую. Ну вот мы видим за полчаса 3-й автобус до Шестаки. Значить, у нас сесія призначена на 9 годин. Ну так тоді ми на сесію йдемо. Ми надамо вам слово, запросимо в сесію. Зал сесії. Ми сюди зібралися не для того, щоб нас запрошували на сесію. Ми зібралися, щоб нам змінили перевізчика і змінили ціну на послуги. Якщо влада не йде до народу, то виходить, народ іде до влади. Не при чому тут, а люди зібралися і чекали вас, щоб хто-небудь вийшов і що-небудь пояснив. Значить, шановні, давайте хвилину. Значить, сьогодні на 9 годин призначена сесія сільської ради. Значить, слухайте, сесія сільської ради призначена на 9 годин. Я, як сільський голова, повинен бути тут в залі. Зібрались депутати, люди, які запрошені. Якщо хтось хоче учинити провокацію, нема питань. Значить, я ще раз заявляю, сесія сільської ради. Якщо потрібно буде якісь питання від вас розглянути, депутати будуть не проти, ми розглянемо. Будуть якісь питання, надамо вам відповідь. До речі, по цим питанням тарифів, дехто ходить кричить по селу, а особисто я конкретні справи робив. Якщо потрібно, я доповім вам і депутатам, які від моєї сторони, з моєї сільської голови, конкретні кроки вжиті щодо перевірки тарифів, економічної обґрунтованості і транспортних засобів. Володимир Іванович, Тетяна Юрійовна, ви про це знаєте, як член виконкома, ви особисто. Так що давайте я вас попрошу, дайте розпочати сесію. Сесію дайте розпочати. Я розумію, що зараз це не просто так, а що-небудь вирішити. Бо після сесії знову тоді жодного депутата не піймаєш. Значить, шановні, давайте не провокуйте. Сесія сільської ради. Ми розпочнемо. А чого не вийшли? Розпочнемо. Я вам ще раз заявляю, про те, що буде зібрання людей, за мною ніхто не погоджував, мене туди ніхто не запрошував. Учиняти провокацію на сесії, вибачте,
Вибачте. При чому тут провокація? У них вже свої вимоги. Я ще раз заявляю всім, на 9 годин була призначена сесія. Тетяна Юріївна, ви як член виконкому, ви знали про це чи ні? Особисто вам запитання. Ви зібралися для вирішення своїх власних питань чи вирішення питання громади, яку вже турбує це не один рік? Значить, шановні, не інакше як провокація це не назву. Я не ще зупинюсь, я надав документи всі. Провокація це потрібно на сільську раду. А ми вимагаємо, щоб ви звернулися до громади. Я третій раз заявляю, сесія сільської ради на 9 годин призначена. Дайте можливість розпочати сесію, і питання, в тому числі це питання ми розглянемо, в тому числі. Ви чуєте, про що кажу? В тому числі це питання розглянемо. Своє життя садимо в оті автобусі з дітьми. Так, хто з депутатів не зареєструвався, будь ласка. Так, ми пішли далі. Я пішу на трасу перекривати, поки не приїде тоді голова. Розглянуть вже питання, сказали. Розглянуть вже, підождіть, що завжди. Та ні, вже ждать хватить, полдев'ятого ждемо. І взагалі, таке питання, навіщо депутати збирають? Навіщо депутати збираються, якщо народу полегшення від того немає ні на йоту? Ото як вибрали, так і переоберемо. Ви ще звилитись оттуда. Такі всі розумні. Для чого вони тут сидять? Для чого збираються? Що для народу хоч на одну копійку зробили? Щоб люди сказали, оце молодці, оце ми їх вибрали. На гріб їх хватить до да, по 20 тисяч премій отримують. Премії по 12, по 8 тисяч, по 10 вони отримують. І за як гелбочуть там. Вони для народу зібралися. Зайдіть і внесіть в порядок денний, ми зараз розглянемо. Ви як у Верховній Раді вже, куди там? А як ми звернемося тоді в облдержадміністрацію? Ми вже другого зверталися. Ви нам допоможете, ми на трасу пішохати. Що робити? Подожди. Ми хотіли, щоб депутатський корпус, голова сільської ради, який сидить там, нічим не приймається, підтримав громаду. Все. Я вам пропоную саме, щоб ви знали всі громади, щоб сільська рада ніяк не впливає на перевірку. Та як би це вона не впливала? Порошенка. Його не прогонять. По закону я не маю права цього. Давайте не слухайте, це безполезно. Ваш базар це не порядок денний. Який порядок? Який порядок? Дали можливість підприємцям ставити свої ставки на перевіз. Зараз по всіх районах оце така. Та на, тільки Полтавська. Це вони так зрозуміли. Це треба документи там читати. Це не така свобода, що вони захотіли, так і поставили. Правильно. Треба читати документи, за народ заступати. Вчора пенсійний день вона взагалі не пустила автобус.
Ну, хорошо. Да, там есть депутаты, які можуть внести це питання в порядок денний. Я тільки що з квартирами, але оттуда вийшли. Завтра 12 після нас. Будь ласка, зараз приприємо Київську трасу. Питання не вирішиться. Питання треба вирішити. Зараз на сесію заручитися. Я просто скажу, що треба вирішити. Всіх дружно забрати. Супруновка, 9:15, люди не выдержали, на сессии их не услышали сельсовета, и люди приняли решение выходить все-таки на трассу, для того, чтобы их власть услышала и добиваться своего. Люди приняли все-таки решение, идут пешей ходой до трассы. Скажите, я правильно понял, вас избранные вами депутаты не услышали, не нашли общего языка? Так, вони до вас і не вийшли. Розмовляти, вони назвали нашу зустріч провокацією, не підтримав ні голова сільської ради, ні частина депутатів. Я бачила, один із депутатів поїхав, повіз пенсіонерів, які не можуть самостійно дійти до траси. Всі інші промовчали і ніякої участі не приймають в нашому зібранні, не хочуть допомогти громаді. Вони там сидять, тільки, як би сказати, ділять землю. То есть в следующий раз выбирать их вряд ли уже будете, похоже? Конечно нет, ни в коем случае. Як на мою думку, я не знаю думку громади, кожен же відповідає за себе. Я б за такого голову сільської ради не проголосувала, бо я і в прошлый раз за нього не голосувала, цей раз так тим более. Спасибо. Ну вот, мне сказали, один из депутатов подвез пенсионеров. Сейчас мы спросим. Добрый день. Полтавский тротуар не на вынос. Скажите, вы депутат, да, народом выбранный. Вы пошли навстречу, я вижу, чаяниям людей, подвезли пенсионеров. Мы народом выбрали, мы должны поддерживать думку людей. Понятно. Вы на сессии готовы поддерживать людей точно так же? А я постоянно их поддерживаю на сессии. Люди к вам хорошо и, относятся? Да, и поза сессии, и цілодобово у меня двери в моей квартире открыты. Своїми обідами вони йдуть постійно до мене. І за юридичною підтримкою, і за фізичною підтримкою, і за всіма їхніми питаннями. Спасибо большое за вашу позицію. Спасибо, що ви такой є. Ну, судя по машині, ви такий же, як всі, із народу, як говориться. Да, пропрацював в міліції 24 роки. Ну, як от міліціонерів бивших не буває. Ну, це не ж переводиться, це озброєний народ. Да. А скажите, как вы даете оценку, вот сейчас люди готовятся акцию на трассе делать? Это мечей людей. Деваться уже людям просто некуда. Просто влади, мы ждемся, депутаты, у меня есть фотографии из интернета, где наши депутаты, эти бублики, просто спрят на сессии и ничего не делают. Зовсім ничего. И тут мы намагаемся что-то створить в селе, что-то сделать. Ну, натыкаемся же на какие-то барьеры, на бездіяльність. Даже есть в Криминальном кодексе статья за деятельность и за бездеятельность. Ну, законодательство у нас такое, что за бездеятельность мы их не можем притягти до ответственности. К сожалению. Да, к сожалению, иначе на законодательство. Спасибо большое, спасибо за вашу позицию. Я не привыкать. Видим, что поддерживает депутат сельсовета. Один, правда, к сожалению. Давайте,
Я прошу прощения, а сколько депутатов сельсовета всего? Ну, по списку 30 депутатов, ну, фактичных 27. 27, да. Спасибо. Ну, из 30 останавливаются машины. Вот, начинает объезжать, хитрить. Гражданин решил проехать. Выставляйте машину и выходите на дорогу. Идите, идите, девчатка, не останавливайтесь. Ходите, не останавливайтесь. Нельзя стояти, ви розумієте, це неправильно. Люди скорую помощь пропустили. В основном люди взрослого, пожилого возраста прекрасно понимают, что кому-то нужно. Пробка уже образовывается до конца Супруновки. В больницу пропустили. Все люди. Все понимают прекрасно. Так будет, объедете. Вот товарищ не понимает, тупо едет.
на людей. Пальчики показывай. Вот еще хитрецы. Куда ты едешь? Клубные! Надо пешеходно перевозить! Покажи мне дорогу! Туда не покажи мне дорогу, який же! Женщина, я запишу все уже! Буде на ляву дорогу! Сядьте, покажіть мені дорогу! А як я знаю? Ви бачите мої номера? Ти що? Не знаю, як їхати через. То женщина, я перекривала, що ти хочеш сказати? Ти сама лучша чи що? Вашу трасу теж перекривала. Житомир. Ну так ото, ви своє добивали, а ми своє. Куди ви оце людей? Де ви? Свій, де ви? Номера зміні. Номера, номера. Номера записуй. Записуйте номера. А номера, записуйте номера. Записуйте номера. Ну тебе не трогай. Глянь, покеру вообще, посмотри, посмотри. Гляньте вот так, чтобы она не проехала. Здесь пробка тоже уже организовывается. Наглеют, пролазят, у нас женщин едут. Едут на людей. У вас свои проблемы, у нас тоже проблемы. Люди в отчаянии уже. Им деваться некуда. Они чуть ли не под машины бросаются. Водители находят аргументы, убеждают людей, чтобы пропустили. Ну, кого-то где-то пропускают. Вот они, хозяева жизни, вот так и ездят. Машинами готовы сбивать любого, не задумываясь о том, кто, что, почему. ГАИ мы не видим. Эти он прет. Вот что происходит, когда власти не слышат людей. Они не хотят слышать. Как на наше видео будет реагировать, интересно, ГАИ? Вот один из тех перевозчиков. Ой, ну кто его? Хозяйки, чьи они перевозчики? Ну, не могу, чешу.
Обуди на голову чіпу. Що, блін, така мені чіпа? Такий що? Ні, я сподіваюся. Я передам. Перетягу номера нема. Для турку це мої подобні установи. Так, я передам. Приїжджаю, так. Просто цепочка. Кто-то культурно приходит, просит. У людей всякое может быть, безусловно. Ну а вот на Ивашке пошел в объезд. Водители матерятся, кто-то в объезд едет. Интересно, поступок перевозчика. Это одна из тех маршруток, которые имеют люди. А це друга. Трошки неправильно понял. Я ж кажу, буде вам Thank you.
Ви так відібрали? От іди, сідай. Дайте проїхати машину. А що? Нема місця, от розвертайся, ніс є. Так, зробимо. Бабушки, ідіть в свій пенсіонний клуб. Ви хуєм стоїте серед дороги. Вот мы видим автобус-перевозчика, из-за которого весь этот коллапс. Они ездят по тем ценам, которые им нравятся. Они не чувствуют себя ни в чем не виноватыми. Они просто работают и просто зарабатывают на людях. Люди просят, чтобы я записал автобус номер. Сейчас еще раз продублируем. Это ее автобус, да? Да. Аня, давайте разберемся. Коллегиально принимают люди решение расходиться. А еще 20 минут. Хитрят, объезжают любыми судьбами. А кому вы звонили? Звонили в администрацию, чтобы у нас на зустріч приїхав Головко. Рейсовый автобус. Вот мужчина очень технично, красиво выполняет свои функции, которые решил протестовать таким образом. Пройдите сюда, люди, пройдите сюда. Давай забирать людей, дай Головка біля сільської ради. Так ми винні всі. Стой.
там молоко пропустили. Машину с продуктами жильцы приняли решение пропустить. Это продукты, кушать хочется всегда. Да, мы пропускаем. Спасибо большое. Вот мужчина на Таврии. Еще, да? Там уже траса перекрыта, а вы ничего не знаете. Так, вы представьтесь, пожалуйста, кто вы, что вы? Член виконкому Супрунівської сільської ради Івашина Тетяна Юрівна. У нас є до вас, вернее, не до вас, ми збиралися йти до Валерія Анатолійовича, але так нам сказали, що він у від'їзді і з адміністрації є тільки ви. Тобто, я обласна рада. Рада, обласна рада. Ви не туди попали? Ні, туди попали. Ми тоді хотіли до Петра Васильовича Ворона, але його теж на місці не оказалося. Тобто, вас нікого немає, один ви? Він поїхав на район. Ну, немає їх. У нас є такі вимоги. У нас сьогодні було зібрання в селі Супрунівка. На годину ми перекривали трасу Київ-Харків, але ми сюди прийшли вас з адміністрації, про це ніхто не знає. Тобто добре ви працюєте, хочу вам сказати. І у нас є такі вимоги. Ми просимо встановлення економічно обґрунтованих тарифів на пасажирські перевезення по маршруту села Супрунівка «Критий ринок», розірвання договору з перевізником ФОП «Залізняк» Галина Іванівна за невиконання та недодержання умов договору та хамське відношення до пасажирів. Третє. Автомобілі, які здійснюють пасажирські перевезення по маршруту села Супрунівка «Критий ринок», привести у належний технічний стан, так як вони знаходяться в жахливому стані. Ви це бачили. Ви були з перевіркою, але там всі ці перевізники ваші друзі. І ви на це не звертаєте уваги, тому ми писали вам не... Давайте для відеокамери, якщо друзі, не друзі, давайте цього не говорити, по-перше. Тому що ви зараз піаритеся, я особисто... Я не піарюся, я нікуди не балансуюся. Ви вибігли на сьогоднішній час із сесії, зірвавши начебто сесію, богатир залишився там, веде далі цю сесію.
Якщо ви приїхали сюди піаритися, ми в такому тоні з вами співпрацювати не будемо. Тому що вчора була ініціативна група, відповідно було прийнято рішення Пісоцьким. Вас про це інформували, чи яку ви ініціативну групу зараз тут представляєте? Ми представляємо свою ініціативну групу. Ні, я не знаю. Від людей ми представляємо. Ні, я не знаю, тому що вчора була ініціативна група. Ви не даєте сказати. Яка була на обстеженні транспортних засобів. Ви заздалегідь вказуєте недостовірну інформацію на відеокамеру. І вчора ми з Пісоцьким, Анатолієм Андрійовичем, із вашою ініціативною групою, обстежували. Це у вас, я вибачаю, карманна була ініціативна група. Яка карманна? Ту, яку представляв зашифрувати. Богатир представляв. Яку представляв Богатир? Нас не цікавить. Це чекаєте він обраний громади. Давайте по суті питання. Все, я хочу висловити свою думку, я не прийшла з вами сюди. Якщо ви її висловлюєте, будь ласка, толерантно її висловлюєте. А не говоріть, друзі чи ще хтось. Чи ми будемо зараз про ваших друзів говорити, хто вас надіслав сюди? Давайте поговоримо. Вийдемо і поговоримо. Я ще навіщо ви ходите? Які питання? Мене сюди ніхто не приставив. Давайте толерантно говоримо, що ми хочемо. Ми так, третє, щоб автомобілі, які здійснюють пасажирські перевезення по маршруту села Супруні до Критеринок, привести у належний стан. І четверте, це саме головне. Ми просимо Валерія Анатолійовича за неналежне виконання службових обов'язків та нереагування на звернення громадян звільнити з займаної посади директора департаменту інфраструктури та туризму Полтавської державної адміністрації Марчишинець Сергій Миколайович. До даної вимоги ми додаємо вам всі ті звернення, всі ці листи, які ми писали вже неодноразово. Ну давайте залишайте, будемо розглядати. Я хочу, щоб мою заяву зареєстрували. Так, скажіть, секретар зареєструє і будемо працювати з вашими заявами. Хочу вам повідомити, що сьогодні громада настроєна на подальше через 7 днів. Якщо наше питання не буде вирішено, так як для починаючих спеціалістів та пенсіонерів 7 гривень, вибачте, але це накладно. І їздити з дверима особисто на моїх очах, випадали двері, випадали люди. Їздити з дверима, які з вікном, яке заклеєно скотчем. Ну, це або ви відноситесь до нас як до скотів, або давайте щось робити. Та люди, це мене перевіщення. Але я ж розумію, звісно, вас, але і що, 4 секунди, за свідченням на автовокзалі проходили перевірку, я не буду називати прізвище, я точно не знаю, але говорили, що обнімалися з Галиною Іванівною, цілувалися, та люди ж добре, зайдіть подивитися в маршрутку, так вона у вас нормальна, вона у вас хороша, це було на автовокзалі. Навіщо ви знову говорите? Я не назвала, я одну фамілію. Директор департаменту знаходиться перед вами, і особисто я був і обстежував кожен транспортний засіб. Яку ви групу зараз ініціативу представляєте, я не знаю. Ні, вибачте, скажіть, тому, що це четверте. Ви хочете сказати, що маршрутки в задовільненому стані? Я сказав, що вони а не в задовільненому стані. В таку маршрутку? Я сказав, що не в задовільненому стані, за того було визначено, були наради попередні, на якій був присутній Богатир неодноразово, із двома ініціативними групами. І Пісоцьким Андрієм Анатолійовичем було прийнято рішення по тих зауваженнях, які надійшли і були підкріплені селищним головою провести відповідну роботу. Вчора на контролі це питання було поставлено. Богатиря особисто я повідомив про те, що здійснюється така робота. І, зокрема, транспортні засоби, всі, які були подані вчора на перевірку, було два подані, відповідно, в термін на 10-ту годину. Перевіряв Пісоцький Андрій Анатолійович, я особисто, і були, знову ж таки, представники ініціативної групи. Ми не говоримо погані, хороші вони, кармані, не кармані, але тих, хто представив Богатир, з тим ми працювали. Я думаю, що він повинен, мабуть, був повідомити громаду або вас для того, щоб ви також долучилися до цієї роботи. На сьогоднішній час, відповідності до Галини Залізняк, вона усунула ті вимоги. Наскільки я знаю по тарифній політиці, там відбулося зниження особисто в неї. Якщо взяти в цілому тарифну політику, то на сьогоднішній час є вільне ціноутворення. Ви можете звернутися до антимонопольного комітету, відповідно, із вимогою, скаргою, перевірити обґрунтованість даних тарифів. Департамент обґрунтуванням цих тарифів не займається. І тому ці заяви, які зараз ви приносите, в мене вони викликають певні питання. І тому, що зараз іде сесія, я телефонував особисто, там зараз знаходиться мій заступник профільний, із фаховим представником відділу мого. І поступила відповідна інформація про те, яким чином ви себе повели. Які у вас мотиви і все інше, я не знаю.
І ви зараз на камеру знову ж таки говорите, що хтось з ким обнімається. Я був присутності трьох. Дуже часто говорите, що ми себе якось неправильно поводимо. Ви на відеокамеру, говорите ті речі, які не відповідають дійсності на сьогоднішній час. Сесія продовжується. Відповідності за результатами нашої роботи, дано доручення Андрія Анатолійовича, моїм наказом створити робочу групу, наказ копію, я можу вам надати під вашу вимогу. Якщо є бажаючі представники вашої ініціативної групи відійти до цієї робочої групи, яка почне діяти із наступної неділі, тому що є питання не тільки по Галині Залізняка, ще три перевізника працюють, ви можете війти, я наказом своїм підпишу, до неї війдуть представники ДАІ транспортної інспекції, робочого органу, який здійснює виконання певних функцій. І ця робота буде наступної неділі повністю в комплексі проводитися не тільки по Галині Залізняка. На вашу вимогу і на вимогу всієї вашої громади. Але говорити зараз на відеокамеру ті речі, які ви говорите, це в першу чергу. Ну добре, давайте залишимо ці речі. От ви вже четвертий раз це повторюєте. Ми сьогодні зібралися нам дуже багато. Були люди похилого віку, були молоді, молодіж. Ми прийшли під сільську раду у 8:30. Сесія була зазначена на 9:01 ранку. Ми попросили голову сільської ради вийти до людей і вислухати їх. Тому що голова до нас не вийшов. Він з нами навіть не захотів спілкуватися. Коли люди, самі пенсіонери, попросили зайти до нього туди, актовий зал, сесійну залу, він почав кричати, виганяти людей, кричати, що ви зриваєте мені сесію. Представник ваш також до громади. То ваші, я вбачаюся, що перебуває, мабуть, особисті стосунки громади з головою. Я думаю, що ви їх можете реалізувати в плані виборчого процесу. Це неправда. Але це офіційна персона. Може, спроту Полтава щось таке опрацьовано. Повідомляємо, що в зв'язку із закінченням терміну дії договору про організацію перевезень пасажирів автомобілів транспортом, укладеним облдержадміністрацією з автомобільним перевізником «Залізняк», приміски його маршруту Полтава щось таке виставили на черговий конкурс з перевезення пасажирів, який відбудеться 27 січня. Одночасно повідомляємо, що ваше звернення буде доведено до відома членів конкурсу комітету. Воно було доведено. Чому в нас знову ми пишемо було, два роки? Було доведено, і ми, зокрема, голова на конкурсному комітеті, Товстий Роман Іванович. Чому нам знову ми поставили цього ж? Ми запросили представників, повідомлення було, був присутній виконуючий обов'язки Іваніна Полтавського району, до якого було пряме питання, воно задиктоване, диктофон пише. І сказали, що на даний час є два представника, які беруть участь у конкурсі. Два до зауваження конкретно, до одного чи іншого є. Наскільки я знаю, там брала Галина Залізняк і Горбуліна, наскільки я знаю, такий перевізник, яка попередньо на тимчасовому дозволі працювала по маршруту Полтава-Садова-Супрунівка, наскільки я знаю, так? Відповідно, Іваніна, виконуючим обов'язки керівника Полтавської районної адміністрації, було встановлено і дано, що зауважень ні до одного, ні до другого перевізника немає. Я була свідетелем, колись їхала в маршрутці «Залізняк» і сіла жінка і представила їй своє посвідчення пенсійне. Вона почала її виганяти з маршрутки і сказала, що в неї два місця вже пенсійних зайнято. Коли жінка почала казати, що я буду жалуватися, вона каже, жалуйся куди хочеш. Жалуйся куди хочеш, я заплатила 13 тисяч доларів відкату. Мені ніхто нічого не зробив. І це вона каже, і це на людях, це ми всі сидимо. Тобто виходить, що ми, я вожу свою дитину в цій маршрутці. Я боюсь в неї сідати, в мене дитині 5 років. Понимаєте? А виходу доїхати другим транспортом, ви ж розумієте. Це коли було? Це було буквально десь 2 неділі назад. Коли я почала возмущатися, ми покупаємо, я кажу, предоставте мені, пожалуйста, білет. Вона мені отримає білети, я кажу, пробачте, будь ласка, тут не указано, де ми застраховані. Вона каже, ти зараз взагалі підеш пішки, я тебе висаджу з маршрута. От що це за отношення? В мене, в принципі, мені все одно, хто буде їздити на маршруті. Ну мені хочеться, щоб це було обслуговування хороше, понимаєте? Щоб я знала, за що я заплатила. У вас тільки претензії до Галини Залізняк є, чи ще до трьох перевізників, які обслуговують рейс маршрут Полтава-Супрунівка? Мене найбільше до Галини. Найбільше. Тому що ви говорите, що вам нічим виїхати. Ще крім Галини працює три. Ну там же ж разне время, ви розумієте, що різний час, звичайно, це знаю. Ми вас почули, бо Залізняк дійсно питання є. У мене прохання контакти і відповідно, що є. Звернення. Ми будемо пропозиції до складу даних сільчоборони, і ми переговоримо відношення сільського голови до людей.
я б не сказав би хамське, це взагалі цинічне відношення. Цинічне. Навіть по останньому факту, коли ми хоронили бійця АТО, ніхто нічого не зробив. Ось ці молоді дівчата підняли виконкоми, виділили гроші. Я приїхав по людях в районній адміністрації, сказали матері, з інституту Мєшнікова привезти груз 200, треба 10 тисяч. Я знайшов машину, я не піарився. Сергій Миколаївич, це слова багатиря. Я вже бачу, повірте мені, я 24 роки працював в міліції, я трошки бачу, хто що таке. Це слова багатиря. Піар, хамство, ніжадяї. Це треба матері питати. Воєнком Климку сказав, у мене нічого нема, грошей нема, я можу музику дати. Він навіть думав, що на похороні буде дискотека, розумієте? Головкову, я особисто телефонував Бублику Юрію Васильовичу, кажу, поможіть, яку помочь надо? Поїдь, кажу, матері дай 200 гривень. Бідність страшна. Ви думаєте, хтось щось відреагував? І тому в людей терпіння кончилося. Кончилося по відносинам до адміністрації. Переговорив з Петром Васильовичем, він був в АТО. Я вже казав, як призивати хлопців ідуть, так через забори лізуть. А як хоронити, не було нікого. І це багатий теж вважав, те, що ми зробили для тієї сім'ї, він вважає піаром. І ми піднімемо зараз акцію, щоб його вигнати із сільради до виборів. Не довжив би. І це не буде піар, повірте мені. І будемо ми в обласній раді, і знайдемо ми время, будемо у Верховній. І Бублика я розношу фотографії, як він спить там на Верховній Раді, і понесу кожній людині, як вони працюють. Якого селі обирали? Це село проголосувало. Він не приїхав навіть до матері виставити якісь співчуття.